Доброго дня, шановні колеги! Рада всіх бачити на нашому черговому зібранні. Сподіваюсь, що колеги ще підключаться до нашої цікавої зустрічі. А слово надаю директорці Маріупольського центру професійного розвитку Ірині Костянтинівні Свяченко. Будь ласка, пані Ірино. Дякую. Доброго дня, вельмишановні колеги! Сьогодні проводимо вектор 3 Академії професійної майстерності. І тему, яку обрали саме для цього заняття, мені здається, надто актуальна чим? Здоров'я взагалі, воно важливо завжди. Під час стресу психологічне здоров'я, емоційний стан. Я вважаю, що це таке ключова позиція, на яку повинні звертати увагу і в молодому віці, і в зрілому, і кожен діти і дорослі. Тому дякую вельмишановній спікерці і, звичайно, нашим консультантам, які так влучно обирають тематику для наших зустрічей. Натхненної вам роботи і щоб інформація завжди була вам корисною. Дякую, Ірина Костянтинівна. Так, звісно, колеги, на жаль, випадки булінгу фізичного, емоційного та віртуального переслідування трапляються все частіше. І але ж ми сьогодні маємо унікальну можливість навчитися розпізнавати ознаки булінгу, вміти надавати невідкладну допомогу його жертвам, а також впроваджувати дієві механізми профілактики та системної роботи з агресорами, які роблять цей булінг. І до слова я запрошую нашу сьогоднішню спікерку, консультантку Приморського інклюзивно-ресурсного центру Маріупольської міської ради, пані Надію Веню. Будь ласка, пані Надію, слухаємо вас. Доброго дня, шановні слухачі. Наш семінар спрямований на те, аби ознайомити вас сутністю та особливостями булінгу та кібербулінгу як соціально-психологічної проблеми. Впевнена, що тема дуже актуальна і інформація буде корисна всім, і вчителям, та батькам. Тому починаємо. У школі діти проводять більшу частину дня, навчаються, розвиваються, проживають цікаве, насичене життя. Буває так, що іноді сперечаються або сваряться. Може статися, що одна дитина випадково зачепить іншу. Може поштовхатися на перерві або такі ситуації деколи призводять до конфлікту, що, як правило, швидко вирішуються або самими дітьми, або за допомогою. Водночас, на жаль, бувають інші ситуації, що супроводжуються систематичними погрозами, приниженням, чіплянням, внаслідок чого відбувається переслідування, глазування, поширюються чутки, здійснюється постійне пошкодження речей. Такі ситуації містять ознаки нездорових стосунків, зокрема цькування як регулярно повторюване цілеспрямоване явище, що завдає фізичної та моральної шкоди переслідуваним чи постраждалим. Таке явище вже давно стало об'єктом уваги науковців, психологів, педагогів у всьому світі і отримало спеціальну назву «булінг». Наприкінці 1982 року одна з газет повідомила, що троє хлопчиків з Норвегії від 10 до 14 років чинили самогубство. Наймовірніше внаслідок жорстокого знущання над ними – однолітки. Це спричинило ланцюг реакції, кінцевим результатом яких стала загальна національна кампанія проти булінгу, розпочата Міністерством освіти Норвегії у 1983 році. З того часу цією проблемою стали перейматися багато країн, шукаючи способів попередження та зупинку булінгу. Булінг – це свідомі дії, що мають характер насильства і вчиняються однією дитиною, групою дітей або дорослою людиною стосовно іншої дитини або дорослого, пов'язаних з навчальним процесом. Булінг, цькування
діяння учасників освітнього процесу, які полягають у психологічному, фізичному, економічному, сексуальному насильстві, у тому числі і застосуванням засобів електронних комунікацій, що вчиняються стосовно малолітньої чи неповнолітньої особи, такою особою стосовно інших учасників освітнього процесу, внаслідок чого могла бути чи була заподіяна шкода психічному або фізичному здоров'ю потерпілого. Булінг відрізняється від сварки або конфлікту кількома типовими ознаками. Систематичність. Повторюваність вчиненого в різних формах насильства двічі і більше разів стосовно однієї тієї ж особи. Умисел. Булінг зазвичай зловмисний, адже метою дій кривдника стає умисне заподіяння психічної або фізичної шкоди. Наявність сторін. Кривдник булінг, потерпілий, спостерігачі за наявності. Та дисбаланс сил. Владний дисбаланс сил між кривдниками і постраждалими. Різниця у фізичному розвитку, рівні соціально-психологічної адаптованості, соціальному стані, стані здоров'я, ментальному розвитку тощо. Найчастіше булінг відбувається там, де контроль з боку дорослих менший або взагалі відсутній. Це може бути шкільний двір, сходи, коридори, вбиральні, роздягальні, спортивні майданчики тощо. У деяких випадках особа може піддаватися знущанням і поза територією школи, коли кривдники перестрівають її на шляху додому. Навіть вдома постраждалий від булінгу може продовжувати цькувати, надсилаючи образливі повідомлення на телефон або робити це в інший спосіб соціальних мереж. Поміркуйте над запропонованими нижче ситуаціями та визначте, чи є в них булінг, та напишіть, будь ласка, в чат вашу думку. Ситуація перша. Іван, учень 7 класу, останнім часом його постійно ображають старшокласники. Вони забирають гроші, які батьки дають йому на обід, та змушують хлопця кожного дня просити в них ще більше коштів. Хлопець боїться про це розповісти будь-кому через погрозу побиття. Як ви вважаєте, це булінг, конфлікт, звичайне спілкування учнів або дружній жарт? Та друга ситуація. Аліна та Сашко, учні 6 класу. На перерві Сашко забрав у Аліни пенал, бо вона обіцяла йому допомогти вивчити вірш. Але не зробили цього. Між дітьми виникла сварка. Так, ну перше, це булінг, звісно. Бо це насильство, правильно? Перша ситуація. Перша ситуація булінг. Так, це правильно. А друга схожа ситуація, але це просто конфлікт. Так. Треба розбиратися нам в цих нюансах, тому рухаємося далі. Є безліч причин, які, на думку підлітків, можуть стати приводом для знущання над іншими. Водночас, якими вони не були, цькування – це явище ненормальне і не є методом з'ясування стосунків або вирішення проблем. І так, досвід пережитого знущання. Коли діти зазнають знущань або насильства, тиску та жорстокого поводження з боку однолітків, батьків чи дорослих, яким довіряються, дуже швидко відбувається на їхніх взаємодії з іншими. Діти, які не мають довірливих відносин з батьками або батьки, яких дозволяють їм все, можуть вдаватися до цькування. Кожна людина, і в тому числі дитина, потребує здорової уваги. А коли її не отримує, то може вдаватися до знущань, щоб заповнити емоційну порожнечу. Почуття невідповідності також корініться у власній самооцінці і може спричинити необґрунтовані або навіть ірраціональні ревнощі. Суспільство, сім'я та однолітки можуть чинити надмірний тиск на дитину, що руйнує її самооцінку.
Також це може призводити до знущань, страх бути неприйнятим до певної групи, втратити дружбу чи стати наступною мішенню для цькування. Прийняття певних людей як інших. У дитячому середовищі знущання одних дітей над іншими часто відбувається через те, що вони якимось чином відрізняються від інших. Наприклад, мають інвалідність, особливі потреби, відрізняються зовнішністю, расою, релігією тощо. Вважається, що першим проблемою булінгу почав займатися норвезький учений Ольвеус, який визначив це явище в шкільному колективі як ситуацію, в якій учень неодноразово і тривалий час стає об'єктом негативних дій та нападів з боку іншої чи кількох учнів. Вчений виділяв прямий та непрямий булінг. Прямі знущання часто набувають форми явного фізичного контакту, в якому на постраждалу особу здійснили явний напад. Непрямі знущання приймають форму соціальної ізоляції і навмисного виключення з діяльності. Непрямі знущання приймають форму соціальної ізоляції особи і її навмисного виключення з діяльності. Перед вами види булінгу, які бувають. Фізичний булінг – це штовхання, підніжки, зачіпання, ляпаси, нанесення тілесних ушкоджень, втягнення у бійки тощо. Характерними ознаками фізичного булінгу є наявність на тілі дитини ушкоджень невідомого походження, порізи, подряпини, сліди від ударів, синці, порваний одяг, неодноразові скарги дитини на головний біль та біль у животі. Психологічний булінг – це принизливі погляди, жести, образливі рухи тіла, міміки обличчя, поширення пліток, чуток, ізоляція, ігнорування, погрози, маніпуляції, шантаж тощо. Характерними ознаками являються пригнічений стан дитини, нервозність, агресивність, невпевненість собі. Висловлення дитини думок про те, що вона гірша за інших, не варта якихось плаг. Економічний булінг – це крадіжки, пошкодження чи знищення одягу та інших особистих речей постраждалого, вимагання грошей. Характерними ознаками являється те, що у дитини постійно або періодично зіпсовані особисті речі – одяг. Сексуальний булінг – це принизливі погляди і жести, цинічні рухи тіла, образи сексуального характеру і зйомки в роздягальнях, сексуальні погрози, вульгарні жарти. Діти, які страждають від сексуального булінгу, часто ретельно приховують це від дорослих. Стають замкненими, тривожними, у них можуть розвиватися фобії, депресивні стани тощо. Кібербулінг. Це приниження за допомогою мобільних телефонів, інтернету, інших електронних пристроїв шляхом поширення неоднозначних відвертих фото, вульгарне повідомлення по телефону, знімання на відео бійок чи інших принижень, викладання відео в інтернет, цькування через соціальні мережі. Такому виду цькування притаманні ознаки характерні для психологічного виду булінгу. І внаслідок чого? Того, що сталося, дитина може здригатися, коли з телефону надходить сигнал про повідомлення, різко ховає пристрій, червоніє або дуже засмучується, коли читає надіслане. Наприкінці 90-х років минулого століття поширення інтернету змінило ознаки булінгу як явища. Різні типи насильства, приниження та жорстокого поводження перейшли з реального життя у віртуальний простір. Діти можуть постраждати, потрапляючи у ризиковані ситуації з використанням IT-технологій та мобільних телефонів, які водночас необхідні в сучасному житті. Отож, для запобігання небажаним наслідкам діти мають бути обізнані у віртуальних загрозах. Кібербулінг – це одна з форм переслідування дітей та підлітків з використанням інтернет-технологій. Кіберзалякування – одна з форм переслідування дітей
за допомогою електронних форм контакту або спілкування, таких як електронна пошта, мобільний телефон, чат, обмін миттєвими повідомленнями, веб-сайти тощо. Перед вами результати опитування Report Ukraine, де ми з вами бачимо кількість постраждалих від різних форм та способів кібербулінгу. Як ви бачите, найбільший відсоток проявів булінгу відбувався у приватних повідомленнях у соціальних мережах. Хоча будь-яке відкування може завдати шкоди, кібербулінг завдає шкоди значно сильнішої, ніж та інші його види, оскільки необмежена аудиторія, стрімке поширення інформації, що ускладнює утримання або припинення негативних повідомлень. Важко видалити повідомлення, фото, відео тощо, оскільки інформація, розміщена в мережі, залишає цифровий слід. Відбувається цілодобове втручання в особисте життя без часових і географічних обмежень. Анонімність. Достатньо лише доступу до інтернету, що не оприлюднює особи, яка його здійснює. На відміну від інших форм булінгу, кібербулінг не має обмежень у часі, не залишає можливості постраждалому захиститися. Анонімний, тому не залишає можливості постраждалим передбачити і повідомити, хто може бути кривдником. Перед вами форми, в яких може проявлятися кібербулінг, це нападки, постійні виснажливі атаки, самозванство, насильство заради розваги, публічне розголошення особистої інформації, розповсюдження принизливої, образливої чи неправдивої інформації. Ознайомитесь, будь ласка, з загальними ознаками того, що дитина може страждати від булінгу. Діти, які страждають від булінгу, часто приховують це від педагогів та навіть від батьків. Тому дорослим варто бути спостережливими та звертати увагу на зміни у стані або поведінці дитини. Адже певні ознаки можуть свідчити про те, що вона потрапила у безпеку. Водночас жодна з цих ознак на 100% не означає того, що над дитиною чиниться булінг, але вони точно повинні викликати занепокоєння у дорослих, бо є ознаками психологічного неблагополуччя, в причинах якого потрібно розібратися. Поміркуйте, будь ласка, над запропонованими нижче ситуаціями та визначте, чи є в них булінг. Аня, учениця 7 класу, тривалий час чує у свій бік образливі слова від групи хлопців-однокласників. Одного разу дівчина побачила, що хлопці викидають усі її речі з портфеля, ламають та кидають її у смітник, і вона розплакалась і вибігла з класу. Як ви вважаєте, що це? Психологічний булінг? Або психологічний та фізичний? Психологічний та економічний? Або булінгу нема, це дитячі жарти? Ну, звісно, це булінг. Так.
Так, і економічний, мабуть, так, тому що Фізичний. зіпсуються речі. Так, це психологічний, образи та економічний булінг. Да. Дякую за відповідь. Ситуація друга. Серед учнів відбувалося змагання. Одна з дівчат недобре почувалася у цей день, тому не змогла швидко пробігти дистанцію, через що команда її класу не виграла. Через кілька днів Катя помітила, що половина однокласників її ігнорують. І двоє найактивніших спортсменів назвали її гальмом та написали це слово в її зошитці. А на перерві група однокласників почала штовхати дівчинку, промовляючи: ти повільна, як слимак, як взагалі можна бути такою? Через декілька тижнів ситуація не змінилася. Оберіть варіант відповіді, який вважаєте правильним. Ну, психологічний, фізичний, бо обзивали, ігнорували це психологічне, а почали штовхати фізичний полюб. Так, да, це правильний, да. Психологічний та фізичний булінг. Да. Увага, що ситуація через декілька тижнів що не змінилася. Це мала систематичний характер. І що найважливо, що булінг має колективний характер, тобто всі члени групи є певним чином задіяні у ситуації. Учасники булінгу – це кривдник, булер. Це особа, яка безпосередньо вчиняє булінг. Якщо булінг вчиняється групою осіб, то зазвичай серед кривдників виділяється лідерка, а також один або декілька послідовників. Потерпілі від булінгу – це люди, які зазнають цькування. Найчастіше в число потерпілих жертв булінгу потрапляють діти, які чимось відрізняються від ровесників. А загалом варто зазначити, що об'єктом булінгу може стати будь-хто. Та спостерігачі. Спостерігачі – це люди, які є свідками булінгу і підтримують якусь історію. Але булінг може відбуватися і без них. Спостерігачі відіграють значну роль у процесі булінгу. Якщо більшість стає на бік постраждалого від булінгу та активно заявляє про це, булір скоріше зупиниться. Якщо більшість спостерігачів займають позицію булера або пасивну роль, то така реакція лише погіршує ситуацію та провокує булера на подальші дії. Коли ми чуємо про булінг в освітньому середовищі, в першу чергу йдеться про цькування дітей. Однак постраждалими від булінгу з боку учнів та їхніх батьків можуть бути також педагогічні працівники. Поштовхом для булерів є втрата педагогічним працівником авторитету серед учнів, їхніх батьків і навіть у педагогічному колективі. Психологічним ґрунтом для булінгу може стати особистісні та професійні якості педагогічних працівників. Цькують, як правило, вчителів занадто терпеливих, які не готові постояти за себе, або таких, які гостро реагують на ставлення до них чи ситуації. Легко ведуться на провокації. Що треба? Треба заспокоїтися та не піддаватися емоціям, не ігнорувати випадки. Важливо, щоб педагог якомога швидше зміг розпізнати та припинити прояви булінгу, щось до себе. Адже ігнорування призводить до повторюваності випадків булінгу, погіршує ситуацію та ускладнює її розв'язання. Педагогу варто проконсультуватися з психологом або соціальним педагогом закладу освіти, аби зрозуміти причину такої поведінки дітей та припинити подібні ситуації. До вирішення ситуації вкрай важливо залучати батьків. Якщо попри спроби зупинити прояви булінгу, такі випадки повторюються, їх необхідно зафіксувати та особисто звернутися із письмовою заявою до керівника закладу освіти, який має повідомити уповноважені підрозділи органи Національної поліції України про випадки булінгу учасника освітнього процесу. Існує булінг з боку вчителів щодо учнів. Такий різновид цькування може проявлятися через повторювані дії.
Необґрунтоване заниження оцінок, систематичне ігнорування думки учня або його дій, навішування на них ярликів, принизливі слова та лякування. Іноді об'єктом такого булінгу може бути цілий клас або група. І інколи від булінгу одразу декілька педагогів потерпають окремі учні. Така поведінка педагогічного персоналу є неприпустимою. Треба зауважити, що булінг вкрай негативно впливає на всіх його учасників у психологічній, фізіологічній та соціальній площинах. Перед вами наслідки булінгу для постраждалих. Ви бачите, що психологічна площина – це неадекватне сприйняття себе та неадекватне сприйняття реальності. Бачите, що відбувається на фізіологічній площині – це фобії, неврози, безсоння, втомлюваність, ризик фізичних травм. Негативна соціальна площина – це негативне сприйняття однолітками. Наслідки булінгу для кривдників, підвищений рівень агресії та стресу, насильницькі авторитарні методи поведінки стають нормою, фізіологічна фобія, неврози, дистрес, соціальна площина, прояви асоціальної поведінки, ризики вступити в конфлікт з законом, проблеми у стосунку з однолітками та дорослими. Так, наслідки булінгу для спостерігачів цього дитячого колективу, в якому відбувається булінг, треба зауважити. Формування відчуття безпорадності, розвиток тривожних станів, зміна цінностей тощо. Соціальна площина, реплікація насильницького способу вирішення будь-яких суперечок та конфліктів, розпад колективу, формування середовища неповаги та беззахисту. У заході, як наслідок небажання дітей відвідувати заклад освіти. Отож, не лише булі страждають від цього явища. Так само негативні наслідки відчуває на себе булер та весь колектив, у якому він відбувається. Грудня 2018 року Верховна Рада України прийняла закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо протидії булінгу, який вперше юридично визначив поняття булінгу в українському законодавстві та передбачив відповідальність і за його вчинення, і за приховування таких випадків. Відповідно до прийнятого закону внесено зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення і встановлена відповідальність та покарання за булінг. Також внесені зміни до закону про освіту, що визначають механізми протидії булінгу. Покладання на засновника закладу освіти здійснення контролю за виконанням плану заходів, на керівника закладу освіти затвердження та оприлюднення плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, розгляд заяв про випадки булінгу від здобувачів освіти, їхніх батьків, законних представників інших осіб та видання рішення про проведення розслідування. Увага! Заклади освіти зобов'язуються забезпечувати на своїх веб-сайтах відкритий доступ до правил для учнів, плану заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу, порядку подання та розгляду заяв про випадки булінгу від здобувачів освіти та їхніх батьків. У закладах освіти вирішальна роль у боротьбі з булінгом належить вчителям.
Протиспоратися з цією проблемою вони можуть тільки за підтримки керівництва школи, батьків, представників місцевих органів влади та громадських організацій. Попередити виникнення ризикованих ситуацій насильства, жорстокого поводження можна також через створення безпечного шкільного середовища. Безпечне шкільне середовище надає дітям можливості розвивати свій соціальний та емоційний інтелект, активно залучає учнів до визначення норм, створює можливості для відкритого спілкування з дітьми та надає відчуття безпеки. Надає впевненості в тому, що просити про допомогу не ознака слабкості, а нагальна потреба. Забезпечує знаннями про те, до кого, коли і де звертатися в разі потреби. Заохочує учнів до розкриття особистих талантів та занять улюбленими справами. Має механізми та алгоритми дій, зрозумілих усім учасникам освітнього процесу для попередження та реагування на насильство і знущання. Навчає учнів, педагогів, батьків та громаду розуміння сутності булінгу і кібербулінгу. Безпечне шкільне середовище, побудоване на довірі і повазі одне до одного, є найкращою основою для запобігання випадків булінгу в закладі освіти. А щоб такі ситуації траплялися якомога рідше і не переростали в системне явище, кожен заклад має розробити комплекс заходів для протидії булінгу. Заклад освіти зобов'язаний мати план заходів, спрямованих на запобігання протидії булінгу та виконувати його. План заходів необхідно розробляти колегіально та з урахуванням пропозицій територіальних органів Національної поліції України, Міністерства охорони здоров'я, служб у справах дітей, центрів соціальних служб та сім'ї, дітей та молоді. Для цього доцільно створити робочу групу за участю всіх заінтересованих сторін. Крім того, до групи можна залучати батьки, представників громадських організацій, аби ці заходи були більш змістовними та різноманітними формами. Заплановані заходи скеровані на досягнення конкретних результатів у подоланні конкретної проблеми, містять чіткі критерії ефективності для їх подальшого моніторингу та передбачають коригування плану згідно з потребами, націлені не на зниження чисельності випадків, а на подолання булінгу як явища та покращення психологічної атмосфери закладів освіти. Перед вами що може включати план заходів, тренінги, тематичні зустрічі, круглі столи, бесіди, консультації, стимулюючі ігри, театральні постановки тощо. Важливо знати, що документи, які повинні бути розроблені, оприлюднені у закладі освіти. Це план заходів, спрямованих на запобігання та протидію булінгу. Порядок подання та розгляду заяв про випадки булінгу в закладі освіти. Реагування на доведені випадки булінгу в закладі освіти та відповідальність осіб, причетних до булінгу. Перед вами загальні приклади поради вчителям щодо попередження булінгу в закладах освіти. Важна їх знати, розуміти та виконувати. Будьте прикладом ставлення до інших. Демонструйте доброту та повагу.
Пояснити учням, що навіть пасивне спостереження за знущанням вікою спонукає кривдників до подальших подібних дій. Пояснюйте дітям механізм повідомлення про випадки булінгу, щоб вони знали, як можна звертатися до кого та не боялися цього зробити. Розглядайте усі скарги та повідомлення. Запроваджуйте медіацію для попередження та розв'язання конфліктів між дітьми. Заручіться підтримкою батьків. Проводьте інтерактивні заняття з дітьми на тему протидії булінгу. Навчайте дітей навичок безпечної поведінки в інтернеті та підвищуйте власну цифрову обізнаність, щоб зрозуміти поведінку дітей у цифровому середовищі та усвідомити, як вона пов'язана з кіберзалякуванням. Зокрема, для старших школярів можна запропонувати такі правила. Бути позитивними та конструктивними, застосовувати «я» висловлювання. Усі мають право висловитися, поважати інших. Правила для молодших школярів можна запропонувати «я хороший друг подруга», «я підтримую порядок у класі, підтримую доброзичливе спілкування з однолітками, дотримуюсь правил безпечної поведінки, поважаю інших, допомагаю, вмію домовлятися». Так, для проведення занять з дітьми на тему булінгу можна застосувати програми, проекти, освітні серіали на порталі «Дія». Ви можете знайти інформацію з попередження булінгу на сайті. Ці електронні ресурси, сайти та платформи, вся ця інформація буде розміщена, закріплена під відео нашого заняття для вашого використання в роботі з дітьми та для консультації з батьками. Також для вас для проведення занять можна застосувати ці освітні серіали, ігри онлайн. Бачите. Педагогічні та інші особи, які залучаються до освітнього процесу, виявили булінг, зобов'язані вжити невідкладних заходів для припинення небезпечних діянь. За потреби надати медичну допомогу та викликати бригаду швидкої медичної допомоги. Звернутися до за потреби територіальних органів Національної поліції України. Та повідомити керівнику освіти та принаймні одному з батьків або законному представнику малолітньої особи, яка стала стороною булінгу. Як правильно реагувати на випадки булінгу в закладах освіти? Перший крок – повідомити керівникові закладу або іншим суб'єктам реагування про випадки булінгу в закладі взагалі або про конкретний випадок булінгу чи підозру щодо нього. Керівник закладу освіти впродовж першої доби отримання інформації має обов'язково повідомити про випадок територіальний орган Національної поліції України, батьків учнів, які стали учасниками булінгу, службу у справах дітей. Керівник закладу освіти має скликати засідання постійно діючої комісії з розгляду випадків булінгу впродовж 3 робочих днів від дня отримання заяви або повідомлення про це. Комісія може розглядати таку заяву не більше 10 робочих днів
від дня її отримання або повідомлення керівником закладу освіти про факт здійснення булінгу. Склад комісії має бути затверджений наказом керівника закладу освіти. До нього входить голова, заступник голови, секретар та члени комісії, не менше 5 осіб з числа педагогічних працівників, у тому числі практичний психолог та соціальний педагог за наявності. За згодою залучаються батьки, сторони булінгу, представники інших суб'єктів реагування на випадки булінгу, цькування в закладах освіти. Голова комісії доводить до відома учасників освітнього процесу рішення комісії згідно з протоколом засідання та здійснює контроль за її виконанням. Діяльність комісії, окрім вжиття заходів з подолання булінгу, передбачає проведення поточних планових засідань, а також забезпечує моніторинг ефективності обраних засобів виховного впливу та визначає проблему їх коригування. Якщо ви стали свідком булінгу, що треба зробити? Втрутитися і зупинити цькування, ігнорування неприпустимим. Переконатися, що всі особи дотичні до випадку в безпеці. Мати витримку, заспокоїти дітей, зайняти нейтральну позицію. Аналізуючи ситуацію, треба з'ясувати, що трапилося, вислухати обидві сторони, підтримати постраждалих, обов'язково поговорити з кривдниками, щоб зрозуміти, чому так сталося, що можна зробити, аби таке не повторилося. До розмови варто залучити шкільного психолога. Пояснити учасникам конфлікту, які саме дії є цькуванням і чому їх необхідно припинити. Уникати слів «жертва», «агресор», що призводять до стигмат та стигматизації осіб, на які вони спрямовані. Повідомити керівництву навчального закладу про ситуацію, що склалася, і вимагати вжиття заходів для припинення цькування. Якщо дитина каже, що над нею знущається чи знущалася, поставтеся до почутого відповідально. Дайте скривдженим зрозуміти, що ви поруч, готові підтримати та допомогти, вислухати і захистити. Запитайте про те, що можна ще зробити, аби ті, хто до вас звернулися, почувалися себе в безпеці. Пам'ятайте, що постраждалим може бути неприємно говорити на цю тему, особливо в момент емоційної вразливості. Виявляйте терпеливість і делікатність. Спробуйте з'ясувати деталі, але не намагайтеся дізнатися все одразу. Розкажіть особі, яка зазнала знущань, що немає нічого поганого в тому, щоб повідомити про агресивну поведінку стосовно неї вчителям або друзям. Поясніть, що це не скарга і не плітки, а в першу чергу піклування про власне життя та здоров'я, а також життя і здоров'я друзів, однокласників. Питайте, якої саме допомоги потребує дитина, запропонуйте свій варіант. Поясніть, що зміни найкраще відбуватимуться поступово, проте весь цей час дитина, яку ви взяли під свій захист, може розраховувати на вашу підтримку. Якщо дитина кривдник, відверто поговоріть з дитиною про те, що відбувається. Поясніть, як її вважають цькуванням. Кривдники заперечують булінг так довго, наскільки можуть. Дайте зрозуміти дитині, що агресивна поведінка – серйозна проблема. Загрози і покарання не спрацюють. Дитина має виправити ситуацію. Поговоріть з батьками та узгодьте з ними спільний план дій. Цінуйте будь-які позитивні зміни поведінки кривдника, в тому числі визнання помилок. Перед вами інформація, куди треба звертатися у випадках булінгу та кібербулінгу,
Ця інформація також буде закріплена під відео нашого заняття, і ви можете скористатися в будь-який час нею. А також зараз ми вам продемонструємо пам'ятки, що варто рекомендувати батькам, чия дитина вчиняє булінг. Да, дитина страждає від булінгу, що треба робити дітям, щоб зменшити ризик булінгу та кібербулінгу. От такі пам'ятки також будуть закріплені під нашим відео. Ви можете скористатися їм для роботи з дітьми, з батьками, а також ви можете їх, вони в PDF-файлі, форматі використовувати на своїх вебсайтах, інформаційних куточках на тему булінгу в своїх закладах освіти. Пані Надія, ви вмикаєте свою презентацію чи вже? Так, зараз я розвернула, але не вмикнула. Одну хвилинку, ми продовжуємо далі. Є. Так, хвилинку, ще не закінчуємо. Так, всім дякую. Зворотній зв'язок, так? Так, важливо сказати. Що намагаючись захистити дітей та молодь від скування в реальній площині чи в онлайн-просторі, слід діяти на випередження, адже запобігання завжди краще за втручання. Проте, коли випадки цькування трапляються, важливо, щоб батьки, вчителі, діти та молодь знали, як реагувати та куди звертатися за допомогою, в тому числі, щоб попередити нові випадки. Дуже багато інформації, але вона вся дуже, я надіюсь, практично корисна. Можливо, є запитання на цю тему. А також зворотній зв'язок, як підсумок нашої зустрічі. Так, чи є запитання, колеги? Може, щось не зрозуміло? Може, хтось що хоче сказати? Можна пару слів? Я хочу тільки сказати слово вдячності пані Надії. Справа в тому, що тема дуже актуальна, і жертвою булінгу може стати будь-хто. Досить просто опинитися в більш слабкій позиції або перейти комусь дорогу. І правильно сказала Надія Михайлівна, що найбільш часто в розряд жертв потрапляють саме діти, які чимось відрізняються від своїх ровесників, чи це фізичні дані, чи це успіхи в навчанні, чи це навіть матеріальні можливості, або просто характером відрізняються. А для того, щоб стати, наприклад, жертвами більш старших дітей, не потрібно й цього, достатньо просто бути молодшим за віком. Тому постає гостра потреба усвідомлення того, що ця проблема є, і гостра потреба підготовки нас, педагогів, для виявлення, попередження та подолання такого негативного соціально-психологічно-педагогічного явища, як булінг. Тому я дякую пані Надії, що підняла таку гостру проблему, яка завжди була актуальна в школі, і зараз вона, хоч ми і на дистанції, але все одно залишається актуальна, бо є таке поняття, як кібербулінг. Це теж дуже страшно. Дякую, пані Надія.
Дякую, Олена Степанівна. Звісно, продовжу вашу думку щодо актуальності цієї теми, хоч ми і на дистанції. Кібербулінг, спілкування на дистанції, це мені здається, що ускладнює цю проблему, тому що не завжди можна поговорити з дитиною так, як при зустрічі і так надалі. А ще у нас дуже багато зараз дітей знаходиться за кордоном. І ми навіть знаємо, на жаль, такі випадки, да, що діти наші були свідками або учасниками такого булінгу зі сторони вже інших людей з іншої країни. Але ж щоб попередити, і щоб діти знали, а насамперед змогли розкритися і розказати, оце саме ми сьогодні. Сьогодні підняли цю важливу тему. І весь матеріал, і ці посібники, і куди звертатися, а також матеріали, з якими можна попрацювати разом з дітьми, ми розміщуємо під нашим відео і можете використовувати у своїх закладах, при зустрічах, у своїх педагогічних спільнотах закладів освіти і використовувати у своїй роботі. А також підкреслю, що пані Надія сказала, що повинно знаходитися на сайтах закладів освіти, да? Ця тема повинна бути розкрита. І хто... Також пам'ятка наша буде, а пам'ятка у вигляді нашого відео, нашого заходу, що ще раз подивитися, що саме повинно бути на сайтах закладів освіти. Дякую. Може, ще хтось хоче сказати, шановні колеги? Так, дякую, пані Надії, як завжди цікаво, чітко, так, і дуже все зрозуміло. Дякую вам за нашу зустріч. Це у нас остання зустріч у цьому семестрі, кінець навчального року. А я хочу всім колежанкам нагадати, що всі, хто пройде опитування, отримають перші сертифікати за цей перший семестр обов'язково. І потім ми продовжимо зустрічатися у другому семестрі з жовтня, і, повірте, будуть не менш цікавіші теми у третьому векторі, щоб підняти настрій, щоб бути обізнаними у спілкуванні і у всьому-всьому. Дякую вам за участь, дякую вам за те, що знайшли. Я додам хвилинку ще, так. Шановні колеги, до того, що сказала Олена Миколаївна, щоб ви встигли отримати сертифікати першої половини нашої Академії професійної майстерності. І до 15 червня, мені здається, так буде найбільш краще, да, нам всім. Але якщо ви не встигнете, це теж непогано, бо ви можете влітку проходити будь-яких з векторів, будь-яку тему. Все у нас оприлюднено на нашому YouTube-каналі, але просто ви отримаєте ці сертифікати вже у грудні. Тому можете собі спланувати на літо дуже цікаві теми, дуже цікаві вектори і попрацювати з цього напрямку. Або якщо у вас не вийшло з першого разу щось вивчити, ви можете це зробити літом. Дякую за увагу теж. Дякую. І продовжу, якщо можна. І для тих закладів освіти, які знаходяться на простої керівники, а педагоги на призупиненні, то, відповідно, ці клопотання потрібно подати нам, якщо вам це потрібно, на схвалення проходження підвищення кваліфікації. Ми проводимо засідання науково-методичної ради, на якій розглядаємо клопотання від керівників і схвалюємо, визнаємо відповідність сертифікатів. І не тільки наших, а й інших, які ви подасте, які потребують схвалення. Дякую. Форма відкрита. Да, форма, шановні колеги, відкрита. Вже в червні буде засідання науково-медичної ради, тому покваптеся, у вас ще є час до початку червня заповнити ці форми, так, щоб ми встигли їх опрацювати.
Дякую, колеги. Ще раз нагадую, хто не зареєструвався на сьогоднішній захід наш, будь ласка, форма реєстрації у чаті. Хто це зробив вже, гарного дня, ще знаю вам працювати і до нових зустрічей. До побачення. Дякую до за увагу. побачення. До побачення.